Ще один спосіб організації сцени – фріз – заморожування. Заморожений об'єкт візуально залишається у сцені, але зникає можливість оперувати ним. Заморожений об'єкт відображається у сцені сірим. Виділити його неможливо. Для розгляду процесу заморожування додамо у сцену кілька примітивів. Виділимо будь-який об'єкт. Викличемо квадрупольне меню та виберемо пункт Freeze Selection – заморозити виділене. Об'єкт став сірим. Тепер його неначе немає в сцені. Виділити, перемістити або повернути його неможливо. Виділимо рамкою ще пару об'єктів і також заморозимо їх. Тепер знову викличемо квадрупольне меню та оберемо в ньому пункт Unfreeze All – розморозити все. Заморожені об'єкти повернулися до початкового стану. Розкриємо п'ятий розділ командної панелі Display – відображення. Тут у свої Freeze – заморозка зібрано повний набір опцій заморозки. Крім перерахованих, це Freeze Unselected – заморозити невиділене, Freeze by Name – заморозити по імені, Freeze by Hit – заморозити кліком, Unfreeze by Name – розморозити по імені, Unfreeze by Hit – розморозити кліком. Ці опції діють так само, як аналогічні опції приховування. Заморозка застосовується у випадках, коли є ризик того, що при роботі об'єкт може бути зіпсований, тобто переміщений, повернутий або якимось чином змінений. Але в той же час повністю приховувати його не можна, тому що він дозволяє орієнтуватися у просторі. Наприклад, у деяких випадках можна заморожувати створені стіни приміщення. Заморожувати та розморожувати об'єкти можна також за допомогою провідника, натискаючи на піктограми сніжинок.